Моє вітання, ви дивитесь АТВ, в студії Ольга Галицька, команда нашого телеканалу. Чим запам'ятався, якими подіями відзначився минулий тиждень в нашому об'єктиві. Підсумок тижня. Ми перейшли на літній час, практично розпрощалися з теплим одягом, вітали театралів і зустрічали дружину президента. Сумщина долучилася до національного проєкту з розвитку інклюзивної освіти. Перша леді України та голова облдержадміністрації підписали меморандум про співпрацю в рамках проєкту благодійного фонду Петра Порошенка «Інклюзивна освіта. Рівень свідомості нації», який реалізується у співпраці з Міністерством освіти і науки. 2 роки тому перша леді презентувала в Сумах національну книгу миру. Сьогодні просуває всеукраїнський проект з розвитку інклюзивної освіти. Тому перший пункт графіку робочої поїздки Марини Порошенко – Сумський НВК номер 16. Комунальна установа, одна з перших в області, почала розвивати спеціалізований напрямок навчання дітей з особливими освітніми потребами. Сьогодні тут займаються понад 20 учнів з порушенням опорно-рухового апарату, легким ступенем розумової відсталості, затримкою психічного розвитку. Методичний майданчик – приклад для інших освітніх закладів. Дружині президента демонструють спеціально обладнані класи і те, чому навчилася малеча. Музичний, кабінет трудового навчання, лікувальної фізкультури. В планах, згідно з концепцією розвитку НВК до 2022 року, обладнання садочку дитячим майданчиком, придбання спеціалізованого транспорту для підвезення дітей з інвалідністю та побудова підйомника. На сьогоднішній день ми кращі по впровадженню інклюзивної освіти і ставимо себе за мету стати кращими в Україні. Для цього нам, в принципі, необхідно побудувати ліфт. Сьогодні у нас вже є проєктна кошторисна документація, проєкт у мене в руках. Вартість 2 мільйона 143 тисячі гривень. Це і є наша основна така задача на найближчий час – побудувати цей ліфт. Ми будемо проводити збір коштів разом з благодійним фондом «Технологію». Це буде наш спільний проєкт. Загалом на Сумщині працює 54 інклюзивні школи. Рівень охоплення особливих дітей – всього 7%. Більше 500 учнів навчаються індивідуально. Мета, говорить Марина Порошенко, – соціалізувати таких дітей, зробити освіту доступною для всіх. Коли надаються послуги дітям з особливими освітніми потребами, я дуже задоволена. І єдине, що хотілося б, щоб ці послуги поширювались, і щоб це був системний підхід, щоб дійсно були охоплені всі діти з особливими освітніми потребами, щоб дійсно ми виконали ту програму, коли ми говоримо, що нова українська школа рівних можливостей. Дружина президента приємно здивована організацією на Сумщині професійної освіти для учнів із порушенням розвитку. Швачок готує центр профтехосвіти з дизайну та сфери послуг. Чим ти займаєшся, твоя професія? А ти для себе вдома ж їш? Ще ні. Ще ні? Ну, буду старатися. Але мрієш, так? Так, так. Хотілося б по цій професії. Для забезпечення доступних і якісних умов навчання дітей з особливими освітніми потребами Марина Порошенко передає губернатору типові проекти медіатеки та ресурсної кімнати, розроблені фондом Порошенка та рекомендовані Мінрегіонбудом для створення нового освітнього простору. Освітяни Сумщини запевняють, вже найближчим часом ці проекти будуть реалізовані, бо регіон вже завершує створення мережі інклюзивно-ресурсних центрів. У нас зараз планується створити 22 інклюзивно-ресурсних центра. Це будуть створюватися районними радами і в ОТГ. У нас випрацьована вже дорожня карта. На сьогоднішній день, буквально вчора, ще була прийнята ще одне рішення ради. І на сьогоднішній день вже ми маємо 5 рішень про заснування інклюзивно-ресурсних центрів. І далі це квітень і травень, і все. І у нас будуть всі 22 центри, все будуть створені. Сьогодні ж підписують меморандум між керівництвом області та органами місцевого самоврядування про створення мережі. Запрацювати вона повинна вже з 1 вересня 2018 року. За словами першої леді, розвиток системи рівних можливостей в освітньому процесі – це ще один з етапів реалізації реформи інклюзивної освіти. Благодійний фонд бере на себе відповідальність, щоб зробити програмний продукт,
який потім донести до кожній області і проконтролювати. Ми забезпечуємо навчальні процеси, це тренінги вчителів, керівництва департаментів освіти, директорів шкіл. Сьогодні у нас вже 12-та область, яка долучилася до проєкту, тобто в нас вже є досвід. Коли ці проекти були впроваджені, вони вже працюють. Ми і на рівні обласної державної адміністрації, обласної ради, я впевнений, що і на місцях будемо робити все, щоб ті люди, які діти, які потребують особливого підходу, вони дійсно відчували себе повноцінними членами нашої української родини. Далі в програмі візиту – відвідування обласного академічного театру. В фойє гостей зустрічає виставка Наталії Кармазіної «На світлинах». Особливі родини, які разом з фотохудожником презентують Марині Порошенко книгу з власними історіями. У свою чергу перша леді дає згоду на всеукраїнський тур тематичних портретів. Я вам дуже вдячна за такий дуже важливий і актуальний на сьогоднішній день проєкт. Що ми маємо привертати увагу суспільства до дітей, до наших особливих дітей. Я залежить дійсно зроблю для того, щоб цей талановитий чудовий проєкт побачили всі мешканці України. У Міжнародний день театру дружина президента запрошує школярів на перегляд вистави «Чужий» за оповіданням «Гидке каченя», де грають актори-аматори з дитячого будинку імені Супруна та вихованці Сумського центру соціально-психологічної реабілітації. Ольга Галицька, Сергій Митенко, АТВ. Побувала перша леді і весну привезла. Щоправда, на ефір до нас, як і прем'єр Гройсман, під час візиту теж не ризикнула заїхати. Певно, налякала Марину Порошенка от та яма на дорозі при в'їзді у двір, де знаходиться наша телекомпанія. Пам'ятаєте Олександра Миколаївича? Ні? То я нагадую. А цього тижня помітно потеплішало. І зрештою можу вас, шановні глядачі, привітати з приходом весни. Як кажуть, не пройшов і один місяць. Та, на жаль, разом зі снігом зійшли і наші дороги. Хто і як їх ремонтуватиме, з'ясовували в мерії. Про очищення тротуарів від снігу та льоду звітує департамент інфраструктури. Тротуари згідно комунального замовлення кількістю 425 тисяч квадратних метрів. Згідно того замовлення, роботи виконані вчасно і якісно. Коли по території продумково очищали кругову чергу на нас. Ну, відпрацювали по очищенню шляхів і тротуарів добре, але зараз ви бачите, ну ми всі бачимо, яка ситуація з руйнуванням наших доріг, особливо ті, які були покладені там 10, 15, 20 років тому. Тому, будь ласка, декілька слів. За зимний період предприятие повністю отремонтувало дві асфальтні установки. І сьогодні починаємо їх іспитання. Я думаю, що в течение двох днів отработаємо і в будь-яке время запустимо її в роботу при надлежащих погодних условиях. Я думаю, що це буде не раніше, ніж 10 числа. Третю асфальтну установку запустять у травні. Перша у переліку ремонтів – дорога по вулиці Роменській. Скандальне питання пестицидів на околиці Сум стало головною темою колегії облдержадміністрації. Обласна влада закликає мерію знайти можливість перезатарити хімікати. Сумська влада не вважає екологічну проблему своєю. Питання утилізації пестицидів на території колишньої КСП «Тепличний» піднімалося неодноразово. На початку березня губернатор знову зібрав представників обласної влади і мерії, аби напрацювати план якнайшвидшого вирішення проблеми перед початком паводку. Марно, хто буде прибирати пестициди, а хто перезатарювати, не з'ясували. Сумській міській раді неодноразово було направлено листи щодо необхідності забезпечення тимчасового розміщення перезатарених у сертифіковану тару хімічних засобів захисту рослин. На жаль, міською радою до цього часу не проведено жодних дій, які були б спрямовані на позитивне вирішення вказаного питання. Сама історія почалася ще у 2013-му, коли при ліквідації КСП «Тепличний» склад з хімікатами не внесли до ліквідаційної маси, і він лишився нічийним. В 2009-му завдяки дій обласної програми утилізації пестицидів отруту перезатарили на території Сум.
В 2011-му мерія навіть затвердила програму охорони навколишнього середовища і виділила кошти на подальші роботи з відходами. Однією з причин виконання заходу вважають невірно визначене місце складування відходів. Бо в 2013 році змінилося земельне законодавство і ця територія лишилася за межами обласного центру. Зі своєї сторони Сумська міська рада готова розглядати дане питання шляхом надання субвенції обласній державній адміністрації до обласного бюджету для вирішення даного питання або шляхом передачі земельної ділянки у власність територіальної громади міста Суми. Сумська міська рада спочатку його визнавала, що це її, коли ви не були ще заступником міського голови, Лисенко не був міським головою, здійснювала заходи по зберіганню його, по затарюванню. Потім, коли його розікрали, і в 15-му році ця діляночка випала за меж території міста Суми, тепер не наша. Добре, зрозуміло. Це мені дуже стидно за город, который имеет больше 300 тысяч населения, имеет сумасшедшую территорию, имеет сумасшедший бюджет. Мне стыдно перед местными органами власти того же Липово-Долинского района, которые не думали о том, что там чье это, хозное, бесхозное. Они ежедневно клепали нас для того, чтобы мы выделили деньги. Они нашли помещение. Они перезатарили. Это, до речи, те помещения, в которых в прошлом году мы положили перепакованные пестициды. Точно так же Роменский район. Чи є приміщення у Сум, аби перезатарити пестициди, які перебувають у зоні адміністративного впливу міста, питають в екологічної інспекції. Хімпром зберігає свої небезпечні відходи. Класність там інша, але це теж небезпечні відходи. Те, що він возив токарі на місце зберігання, це теж небезпечні відходи. У Хімпрома зберігається старий відвал фосфогіпсу і залізний купорос. Там теж велика площа зберігання. Це підприємство має всі відповідні документи для збереження. Танення снігу дозволить отруті потрапити у воду, а її якість у Сумах, говорять в інспекції, вже викликає чимало питань. Перевищення ГДС у прискидах. У шості по 5 компонентах було нараховано шкоду біля 5 тисяч, а в місті Суми було нами відібрано проби та встановлено по 5 інгредієнтам перевищення ГДК, і ми тричі ходили на водоканал на перевірку і тричі отримали недопуск у цьому році. Ми звернулися до суду, але тричі нас не пустили у 17-му році. Тобто ми реально не знаємо? Ми не знаємо стану цих інженерних споруд. Губернатор говорить, кожен має нести відповідальність за безпеку людей, а не уникати її. Тож доручає перевірити реальний стан екології у Сумах. Люди мають знати реальний екологічний стан в місті Суми і хто до нього призвів. Поки посадовці з'ясовують, хто і на якому рівні відповідатиме за небезпечні відходи, природа потихеньку робить свою справу. Ще раз нагадаю, на вулиці вже весна і сніг тане. Тож, яку воду можемо завтра пити всі ми? А дуже хочеться чисто. Секретар Сумської міської ради відмовився притягати себе до дисциплінарної відповідальності за правопорушення, пов'язане з корупцією. Андрій Баранов, який цього тижня вів засідання сесії, не включив питання до порядку денного, як того вимагала частина депутатського корпусу. Мер на лікуванні, тож сесію відкриває секретар Сумської міської ради. Фракція «За Україну» просить виключити з порядку денного питання змін до складу виконкому. Головуючий виносити пропозиції на голосування відмовляється. Депутати, які зараз вносять цю пропозицію, на погоджувальній раді не були. Їх це питання не цікавило. Не було внесено жодної пропозиції на етапі підготовки. Тепер зараз, коли вже питання все підготовлено, ви зараз його чомусь одним рішенням намагаєтесь зняти це питання. Ще одна пропозиція фракції – притягнення секретаря міськради до дисциплінарної відповідальності. Андрій Баранов також її відхиляє. Ви мені закриваєте рота, ви мені даєте виступати. Не треба кричати.
притягти посадовців мерії до дисциплінарної відповідальності депутати вимагали і під час оголошення своїх запитів. Мій запит стосується, по-перше, проведення перевірки службової стосовно достовірності наданої інформації на депутатську комісію, і ця інформація вплинула безпосередньо на прийняття рішення. І якщо дані факти підтверджуються в результаті, то притягнути до дисциплінарної відповідальності начальника відділу логістики. У фракції «Солідарність» претензії і до очільника департаменту інфраструктури, який, переконані, грубо порушує бюджетне законодавство і саботує роботу КП «Центру догляду за тваринами». Прошу застосувати заходи дисциплінарного стягнення з боку міського голови міста Суми до директора департаменту інфраструктури міста Сумської міської ради Яременка та зобов'язати негайно перерахувати кошти в сумі 400 тисяч гривень з рахунків департаменту інфраструктури міста Сумської міської ради на рахунок комунального підприємства «Центр догляду за тваринами». Ольга Фірсова пропонує змінити склад ради голів квартальних комітетів при міському голові. Мовляв, там не представлені усі територіальні райони приватного сектору. Просить надати слово присутньому залі головам квартальних комітетів. Андрій Баранов відмовляється. Мені здається, зараз не потрібно взагалі надавати нікому слово. Ви як представник все озвучили. Ви самі порушуєте регламент і ви базар робите самі. Надайте слово представникам. Дякую, Ольга Васильівна, за те, що ви дали мені оцінку. Питання матеріального заохочення голів квартальних комітетів розглядається одним із перших. Було 300-500 гривень, становиться 500-800 гривень. Різниця в матеріальному заохоченні голів квартальних комітетів складає те кількістю, обусловлена кількістю мешканців в кварталі. Чим більша кількість мешканців, тим більше матеріальне заохочення. Те, як департамент інфраструктури працює з квартальними комітетами, не подобається і опозиції. Я пропоную, що не потрібно розподіляти кошти між квартальними, а, як мені здається, краще буде, якщо ми квартальним надамо однакову кількість цих будинків. Якщо квартальна там 200, ну я розумію, що є, там може не буде хватати. Ну я як депутат повинен знати, скільки отримає квартальні кошти. Значить, додайте будинків, я там знаю. Квартальні – це така специфічна група людей, яка, повірте нам, взорве нас ізнизу так, що, Григорій Іванович, спочатку нас взорвуть, а потім вас. Після дискусії депутати голосують за підвищення виплат квартальним. Потім вносять зміни до міського кошторису. Йдеться про розподіл вільного залишку минулорічного бюджету. Обранці дали дозвіл на проекти землеустрою та надання ділянок у власність учасникам АТО. І послухали звіт директора департаменту інфраструктури, але оцінку його роботі поставити не змогли. Дмитро Сіманенко, Валерій Коваленко, АТІВІ. Ще один тиждень без мера. З 26 лютого міський голова на лікарняному. З лікарні його виписали, і він рушив до санаторію. Олександр Лисенко, справу якого розглядає Зарічний суд, не з'явився на засідання. Справу про корупційне правопорушення Олександра Лисенка Зарічний суд розглядає з кінця січня. Згідно з протоколом, складеним Департаментом захисту економіки Нацполіції, на сесії міськради він проголосував за підвищення власної премії до 300%, чим поліпшив своє матеріальне становище. На судове засідання мер вкотре не з'являється. Фактично лікування Лисенка триває з 27.02.2018 року. Він це лікування не припиняв ні на один день. Значить, дійсно, 21.03 він виписаний з лікарні, але без зазначення, що йому необхідно стати до роботи. І зазначено, що лікування його не припинялось. Тобто, фактично, це змінено заклад лікування і продовжено в іншому закладі. Прошу врахувати суд, що фактично 12.04.2018 року він буде продовжувати лікуватись, тобто це останній день лікування. От. А 13-14 йому необхідно для того, щоб дістатись до міста Суми, оскільки лікування відбувається поза межами Сумської області. Санаторій «Хмільник», куди відправився Олександр Лисенко, знаходиться у Вінницькій області. Може таки бути, ваша честь, що поїзд ходить відповідно там по чотним, по нечотним числам, таке інше. Тобто, фактично, для того, щоб розуміти, що прибуде особа в судове засідання, треба розуміти рух транспорту.
Цього на даний час не знає ніхто, оскільки в квітні будуть навіть змінюватись відповідні маршрути залізнодорожного транспорту. Розгляд справи без його участі чинним кодексом України про адміністративні правопорушення не передбачено. За можливо його розглядати дану справу без участі особи, яка притягується до відповідальності. Вважаю за необхідне справу перенести та призначити розгляд справи на іншу дату, про що викликати всіх учасників сторін, а також ваша честь прошу суд направити відповідний запит до медичної установи, де саме він лікується, з який діагноз і який строк перебування даної особи на лікарняному. Крім того, прокурор просить зупинити строк розгляду справи на період лікування Олександра Лисенка. Захисники категорично проти. Враховуючи дані, що містяться в довідці, що надана захисником, зупинити розгляд адміністративної справи на строк лікування, зазначений в цій довідці, до 12.04.2018 року. Крім того, вважаю за необхідне призначити розгляд справи на 13 квітня на 14 годину. Тетяна Мостіпан, Володимир Спасьонов, АТВ. Тож мер після лікарні на реабілітації, а в місті зібрали позачерговий виконком і підвищили сумчанам тариф на вивезення сміття. Рішення підтримали 11 членів виконавчого комітету. Ціна для городян, яких обслуговує Амусон, виросла на 2,5 гривні. Цього тижня міжнародна спільнота відзначила День театру. Сумчани ж у березні мають змогу спостерігати справжній зорепад. В рамках Чехофесту до Сум приїздила Ада Роговцева. Естафету перейняли народні артисти України Тамара Яценко і Олексій Вертинський. Де шукає сили натхнення актор, який народився в Сумах? І що пов'язує з містом над Пслом видатну комедійну актрису? Дивіться далі. Не минуло і тижня, як у муніципальній галереї знову лунають бурхливі оплески. Цього разу вітають герої вистави «Потрібні брехуни» Тамару Яценко і Олексія Вертинського. Усміхнений, творчий та епатажний. Свою акторську кар'єру Вертинський розпочинав у Сумській Щепці. Потім була армія, циркове училище, знову Щепка та Київський молодий театр. Нещодавно актор його залишив, адже пообіцяв собі, як прийде час дати дорогу молодим. Слово дотримався та грати на сцені не перестав. Я сам себе доказав, що да, от я уйду, я посмотрю, буду я нужен или не буду. По крайней мере, я сейчас не вилажу з подмостков, у мене дуже багато робот. Вчора я в Харкові, позавчора в Києві. Я за це став получати деньги. Я договорююсь о гонорарі. Дитинство і юність Олексій Вертинський провів у Сумах. Своє коріння актор не забуває. Я здесь відновлююсь даже мысленно, потому что когда были самые сложные времена в жизни, меня спасала мама, ее груша, ее дом, ее застолье. Мне опять становилось легче. Я опять мандрував на ці чужі землі, де мені доводилося все з самого початку робити, доказувати, що я актер, я достойний актер. Суми є знаковим містом для колеги Олексія Вертинського та Мари Яценко. Перша моя роль, статус актриси я отримала в Сумах. Я вам чесно скажу. Фестиваль. Першу премію театральну за кращу жіночу роль я якраз в Сумах отримав. От, і це мене окрилило, до сих пір окрилило. Ай, ладно. Да, до сих пір. Да, до сих пір. На пенсії поки що не хочу йти, за прикладом Льошки. Розмова, здобрана гуморами, цікавими історіями життя акторів, не залишила байдужим сумчан. Для мене, наприклад, я бігла, залишивши вдома дитину, тому що не тільки слова, я вважаю, що їхня енергетика передається сумчанам, і це велике щастя, я дуже рада. Наостанок Олексій Вертинський залишає побажання усім глядачам телеканалу АТВ. Я вам желаю любить по-настоящему и АТВ, и вообще все, что вам в жизни приходится любить. Не так наполовинку, а чтобы по-настоящему. Хочу, чтобы у вас у всех весна, наверное, в душе царила всегда, когда все оживает, никогда хереет и замерзает. Но я вас люблю, спасибо. Анна Світлична, Сергій Митенко, АТВ. Тож ми на порозі другого місяця весни. Ви коли-небудь замислювалися про те, чому 1 квітня всі жартують, веселяться та влаштовують один одному кумедні розіграші? Цей звичай існує в багатьох країнах. І це при тому, що День сміху або День дурня, як називають у народі це свято, не внесений у жоден календар знаменних подій.
Весь час обговорюють можливості відміни 8 березня, травневих свят. А непогано було б, щоб хтось вніс до парламенту законопроект, щоб День дурня став в Україні державним святом і вихідним днем. От подумайте, мені здається, непогана ідея. Звісно, це жарт. А із важливих повідомлень за тиждень – Великдень. На цьому все. Зустрінемось наступних вихідних.